Через те, що НКРЄКП затвердила окремий тариф на послугу розподілу природного газу в кінці грудня, отримувачам пільг та субсидій надійшли нові платіжки зазначенням повної вартості до сплати за послугу з розподілу природнього газу. Адже відповідно до ЗУ про житлово-комунальні послуги це є складовою оплати комунальних послуг. Через те, що відповідні рішення НКРЄКП вступили в силу лише з початку року, ми в лютому проведемо до нарахування розміру пільг та субсидій з урахуванням нової послуги з розподілу природного газу автоматично за два місяці 2020 року звертаємо увагу, що відповідне до нарахування буде здійснено без додаткової необхідності звернення громадян.